буде, ні, один. Ну, заборчики стою. Ну, сказав на кума падло. На тебе я. Так, давайте серйозно, будь ласка. Вставай! Слава Україні! Ну, сьогодні у нас, якби, три невеличких теми. Перша, значить, є радісна звістка. Сьогодні був суд, і нашого побратима друга Хамера відпустили під домашній арешт. На жаль, це домашній арешт, арешт явна річ у Маріуполі. От. Значить, по Беку сьогодні знову його поки що не відпустили. І за 5 днів буде знову, ну, наша сторона ініціює апеляцію та, на рішення не відпускати. Ну, передаємо Хамеру вітання, Беку передаємо вітання. Ми з вами, ми вас не кинемо ніколи у біді. І, ну, слава Богу, Хамер уже може з завтрашнього дня буде дивитися наші стріми, а ми зможемо спілкуватися з ним там по скайпу. Друга звістка у нас достатньо сумна. Всі ми чули і знаємо про викрадення, а потім вбивство громадської активістки і правозахисниці Ірини Наздровської. Тому пропоную вшанувати її пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Сьогодні небайдужі кияни через Фейсбук вчора-позавчора організовувались і під будівлею обласного управління поліції сьогодні був достатньо такий потужний мітинг. Виходив начальник обласного управління, щось там, як завжди, мекав-бекав. От. Там його вже намагались там трошки побити. Влада так себе веде, що якби провокує нас явно на народ наш на Коліївщину. З приводу цього я хотів би сказати кілька строк наступним. Ну, перше, справа Сталіна Берії в Україні поки що живе. По-друге, в країні руками і на чолі БПП, який вже давно перекладається як блок Путіна-Порошенка, продовжуються політичні репресії. Як проти ветеранів війни, так і проти громадських активістів. А саме викрадення і завезення в СІЗО, і також викрадення з вбивствами. Це дуже нагадує політику диктаторських і напівдиктаторських режимів. Згадаємо Гітлера, Сталіна, диктаторів Латинської Америки. Все це вже було, особливо в Латинській Америці, в Америці в 60-70-х роках, коли діяли ескадрони смерті, які викрадали і катували людей. Або нагадує репресії в СРСР в 30-х роках, тільки тоді їздили чорні ворони, зараз у нас їздять чорні бусики. А у викраденнях і вбивствах людей приймають, якщо раніше приймали НКВСники, то зараз виконавці цих злочинних наказів – це діючі мінти, відставні мінти, люди Гелетея, а також бандити-тітушки, яких за політичні вбивства чомусь жаліє наша Феміда. Згадайте, якби, хоча б випадок з цим Амбалом Крисиним, якого за вбивство журналіста дали тільки умовно. Якщо взяти ще раніше, ми розуміємо, що влада не спроможна розслідувати політичне вбивство. Згадаємо хоча б Чорновола, Гангадзе, Героїв Небесної Сотні, вбивство Сашка Білого, Лісника і багато-багато інших політичних вбивств. І що я хочу сказати? Наша країна стає
точною калькою з путінської Московії. Всі гілки і органи влади служать одній людині. Майже всі засоби масової інформації і підконтрольні вузькому колу олігархів, які далі бажають грабувати країну. Тобто, крім вимоги швидкого, справедливого і відкритого ретельного розслідування справи вбивства Ірини Ноздровської, вимагаємо також відставки перших осіб прокуратури, міліції, суддівської системи і одночасно не забуваємо про головну відставку їхнього голови і пахана, тобто нашого однотурового президента. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Хто що хоче? Доброго вечора. Та вже не знімайте. На тлі оцих всіх негараздів, що розказував Зорян,